літній період Тернопільський став одне із найулюбленіших місць для відпочинку. Сім'ї, озброївшись сонцезахисними кремами та надувними кругами, вирушають ближче до води. На дальньому пляжі зазвичай людей чи не найбільше. Ми кожного літа сюди приходимо. Водичка якась така прохладна. Добре плавати. Дуже подобається, плавати далеко нам не дозволяють, але я якось плаваю. Тільки там є рибки. Дуже часто ти, коли пливеш, то видно, там та як риба плаває чи коло тебе. Можна навіть коло ноги припливти там. Плаваєш? Ага. Точно? Точно. Чи водичка брудна? Водичка тип, брудна, але тепла. Чуть-чуть зайшов і там завертаюсь на берег. Дитячого захоплення п'ятирічного Северина його мама не розділяє. Ми приїхали, але нам, ви самі бачите, що трошки брудно. Але вже стільки проїхали, то вже вилізли з машини. Очікували, що така водичка, чи по відгуках чули трошки, що... Думала, що краще. Вода і справді, за даними лабораторного центру, забруднена. Після останніх досліджень, які робили наприкінці червня, результати отримали гірші, аніж попереднього місяця. За результатами досліджень, вода не відповідає за бактеріологічними показниками, вимогам санітарних норм та правил. Патогенні мікроорганізми нами не виявлялися. Це такі мікроорганізми, скажімо, як холера, дизентерія, черевний тиф і так далі. Але все-таки ризик того, що такі мікроорганізми можуть бути в воді, яка в цілому не є достатньо чистою, зберігається. Купатися у такій воді спеціалісти не рекомендують, адже можна заразитися різними інфекціями, в тому числі і кишковою. Під час купання часто відбувається, що люди заковтують воду. І от під час цього заковтування вода може потрапляти в організм людини, в шлунково-кишковий тракт. І можуть виникнути кишкові інфекції, кишкові захворювання. В залежності від того, які організми туди впадуть. Та чимало відпочивальників не лише не чули про небезпеку, яка чатує у воді. Але й, щоб не захмарювати свій відпочинок, подібній інформації не завжди довіряють. Чи чули про те, що попереджають, що не відповідає вода нормам санітарним? Ні, не чув. І не хвилюєтесь, не слідкуєте? Не хвилююсь. У нас діти вон пригають, і воду хлюптають, і хоч би що, тут вони хворіють. Ми часто сюди приходимо відпочивати, і дуже часто тут святкуємо свої дні народження, компаніями, родинами, нам дуже тут подобається. До речі, воду в місцях, де дозволено купатися, перевіряють щомісяця, з травня по жовтень.